прямісінько з чергового загулу до нас повертається Open News під номером 55. Анонс нової гри від Ubisoft, продовження нашої улюбленої історії Кодзіма проти Конамі, підготовка до виставки E3 та ще багато чого цікавого. Поїхали! Ваш новий Assassin's Creed, сер. Про існування нової Assassin's Creed всі ми чудово знали ще наприкінці минулого року. Але все ж таки спробуйте вдати ще раз дивування. Тож події цьогорічного Assassin's Creed Syndicate розгорнуться не де-небудь, а в самісінькому серці Британської імперії часів індустріальної революції. Вікторіанський Лондон зразка 1868 року подарує гравцям незабутню пригоду в компанії Джейкоба Фрая та його сестри-близнючки Іві. Пара майбутніх асасинів все своє дитинство провела серед бідняків і бандитів. Подорослішавши, брат та сестра вирішили самі вибитися в люди. Тож тепер гравцям доведеться допомагати їм боротись з конкуруючими угрупуваннями, які несподівано виявляються посіпаками тамплієрів за територію, права бідняків та вишки. Освіжити серію вирішили студії Ubisoft Quebec. Як їм це вдасться, власники PlayStation 4 та Xbox One зможуть дізнатися 23 жовтня. Ну а поки розробники вирішили трохи похизуватися новою зброєю та гаджетами, які завалялися на складах британського філіалу братства. Як справжні денді, Джейкоб завжди носить з собою тростину з прихованим ним лезо, кілька додаткових ножів, кастет та спеціальний трос з гаком, який допоможе в лічені хвилини вибратись на самісіньку верхівку Біг Бену. Лондон обіцяють зробити по-справжньому масштабним. Тож бігати на своїх двох гравця може і набриднути. Тому в Syndicate підготували ще одне нововведення – транспорт. Як мінімум, класичні англійські кеби в грі точно з'являться. На них навіть можна буде влаштовувати гонки. А ось без чого обійдеться новий Assassin's Creed, так це без мультиплеєру. Якщо вірити словам виконавчого директора Ів Гільмо, розробники хочуть бути абсолютно впевненими, що в них вийде відмінна сюжетна кампанія, яка не повторить долю минулорічної Юніті. Замість цього в грі з'явиться чудова можливість перемикатись між двома головними героями. Щоправда, під час виконання сюжетної місії вам цього не дозволять зробити. Проте решта вільного часу гравець зможе провести в компанії як Джейкоба, так і його чарівної сестрички Іві. Не забули Ubisoft анонсувати її колекційне видання. Не враховуючи звичайного та золотого видання з сезонним абонементом, Assassin's Creed Syndicate отримає три колекційки. Найпростіше, Deluxe Edition отримає унікальний бокс для гри, артбук, двосторонню мапу Лондону, офіційний саундтрек і дві додаткові місії – Runaway Train та The Darwin and Dickens Conspiracy, в якій фігуруватимуть, як зрозуміло з назви, Чарльз Дікенс та ще один Чарльз, але вже Дарвін. Власники Charing Cross Edition Ubisoft отримають все те саме, що і в Deluxe Edition, але з додатковою 26-сантиметровою фігуркою головного героя. Проте найкрутішим стане колекційне видання Big Ben Collector's Case, яке крім мапи, артбука, саундтрека та сезонного абонементу зможе похизуватися флягою з фірмовим логотипом братства, літографією з унікальним номером та іншою вже 30-сантиметровою фігуркою Джейкоба Фрая. Одягнути циліндри вікторіанських асасинів власники PlayStation 4 та Xbox One зможуть вже 23 жовтня. А ось ПК-гравцям доведеться притримати коней у своїх кебах, адже їх версія вийде, як завжди, з невеличким запізненням. Konami зовсім є... Наполегливо і з великим ентузіазмом Konami продовжує сама собі рити яму. Вже не будемо розповідати про те, як японське видавництво судилося з ютуберами за відео Konami проти Кодзіми, змушувало eBay закрити лоти з PlayStation 4, на яких була встановлена PT, та забороняло журналістам розповідати про ім'я Кодзіми в титрах Metal Gear Solid 5. У своєму останньому інтерв'ю виконавчий директор Konami Кожімаса Козумі офіційно оголосив, що відтепер його компанія буде агресивно займатись мобільними проектами, які не потребують великих фінансових вливань, натомість приносять величезні прибутки, особливо в Японії. Деякі співробітники Konami, м'яко кажучи, не розділяють політику Козукі, розповідаючи, що бос видавництва зовсім не піклується про майбутнє компанії. Ходять чутки, що це стало причиною сварки між Konami та босом Kojima Productions. Президент видавництва просто терпіти не міг Кодзіму через те, що він дуже багато часу та коштів витрачав на розробку своїх проєктів. Однак, не дивлячись на велику популярність та прибутковість серії, цього йому було замало.
Висловитися з цього приводу вирішив і Гільєрмо Дель Торо. Зі слів мексиканського режисера, йому дуже подобалося працювати як із Кодзімою, так і Норманом Рудісом. А інтерес публіки до ПІТІ тільки спонукав команду працювати ще активніше. Основний акцент в Silent Hills збирались зробити на атмосфері, яка інколи розбавлялася ще більш напруженими екшен-елементами. Команда навіть придумала кілька цікавих ідей, однак, на жаль, ми їх не побачимо. Дель Торо вважає, що проект ще зарано ховати, і навіть готовий підписати петицію, якщо це допоможе. Що стосується Konami, то до великих AAA блокбастерів видавництво поки не збирається повертатися, і після релізу The Phantom Pain повністю перейде на мобільні платформи. З собою вони збираються забрати і свої популярні франшайзи, принаймні серію Metal Gear Solid точно. Все заради віртуальної реальності. Facebook та Oculus VR вже визначились, коли саме їх революційний VR-шолом дістанеться звичайних гравців. Тепер же настав час поговорити і про системні вимоги Oculus Rift. Для того, щоб не тільки запустити, але й цілком комфортно грати у проекти, заточені під віртуальну реальність, знадобиться наступний монстр. Процесор, починаючи з Intel i5 4590, відеокарта, все що еквівалентно NVIDIA GTX 970 або AMD 290, як мінімум 8 ГБ оперативної пам'яті, відеовихід HDMI 1.3, кілька портів USB 3.0 та операційна система не старіша за Windows 7. Майже всі програми будуть створюватись з урахуванням цих вимог, тож розробники сподіваються, що в майбутньому клієнтська база буде поступово збільшуватись. Що стосується власників ноутбуків з дискретними відеокартами, то тут, на жаль, не все так добре. Тож підкорювати віртуальну реальність під час тривалих подорожей найближчим часом точно не вдасться. А ось насолодитися Oculus VR в домашніх умовах ви зможете вже в першому кварталі 2016 року. І3 марафон. Трохи менше місяця залишилося до І3. І нарешті всі видавництва визначилися з розкладом своїх прес-конференцій. Першою в цьому році розпочне Bethesda. Її прес-конференція пройде 15 червня о 5 годині ранку за київським часом. Наступною виступить Microsoft. Демонстрація лінійки Xbox One розпочнеться о 19.30. Після чого о 23.00 естафета перейде до EA. Вже на початку наступного дня о 1 годині за Києвом стартує медіабрифінг Ubisoft. Нічний марафон продовжить о 4.00 Sony. Nintendo та Square Enix покажуть свої майбутні проекти о 19.00 та 20.00 відповідно. А ось конференція ПК-гравців, щоб воно там не було, відбудеться 17 червня о 3.00. Редакція OpenGamer також влаштує свій І3 марафон. Тож починайте вже закуповувати енергетики та каву. На нас чекає дуже насичена ніч. Короткі новини. Актор Крістофер Ллойд, більш відомий як Док Еммет Браун з легендарної кінотрилогії «Назад у майбутнє», озвучить старого короля Гремеха в перезапуску «King's Quest». Космічний хорор «Alien Isolation» розійшовся тиражем більше 2 мільйонів копій. Перевидання Dishonored Definitive Edition та Gears of War Unlimited Edition засвітились на сайті бразильського рейтингового агентства. Сюрреалістична театральна головоломка від колишніх співробітників Irrational Games The Black Glove ніколи не побачить світ. Авторам банально не вистачало коштів на розробку проекту. Шкода. Гомер Сімпсон, Скубі-Ду, Доктор Хто, чел серії Портал та навіть деякі персонажі майбутнього світу юрського періоду з'являться в якості запрошених зірок в LEGO Dimensions. Також світ юрського періоду отримує свою окрему гру – LEGO Jurassic World, яка з'явиться 12 червня абсолютно на всьому. Автор Castlevania Symphony of the Night Кодзі Ігараші вийшов на Kickstarter з духовним спадкоємцем свого культового платформеру – Bloodstained Ritual of the Night. І всього за кілька годин назбирав потрібні півмільйона доларів. Тепер вихід проекту очікується на початку 2017-го для ПК, Xbox One та PlayStation 4. Стали відомі перші 24 пісні, які з'являться в новенькій Guitar Hero Live. The Black Keys, Fallout Boy, System of a Down, Red Hot Chili Peppers, Alt-G, The Rolling Stones та Skrillex. Японський реліз Devil May Cry 4 Special Edition відбудеться 18 червня. А ось до європейських гравців перевидання дістанеться з невеличкою затримкою – 23 червня. За передзамовлення обіцяють нові костюми для персонажів та ексклюзивну тему для PlayStation 4. Tom Clancy's The Division офіційно перенесли на початок наступного року.
А інший шутер під брендом Tom Clancy з'явиться вже наприкінці цього року. Тактична команда Rainbow Six Siege для PlayStation 4, Xbox One та ПК вдереться в ваші домівки з C4 та світлошумовими 13 жовтня. Чергова хвиля звільнень прокотилась Visceral Games. Як пояснили боси EA, зробити це довелося задля оптимізації роботи студії, яка в даний момент працює над доповненням для Battlefield Hardline та неанонсованою грою у всесвіті Star Wars. Студія Human Head Studios, яка після закриття Prey 2 зникла з наших радарів, знову в строю. Мало того, девелопери пообіцяли приїхати на E3 зі своїм новим проектом, створеним на базі клауд-сервісу від Square Enix та Shinra Technologies. Batman Arkham Knight отримав ще одне колекційне видання. Serious Edition за 70 баксів зможе похизуватися самою грою, ексклюзивним скіном Batman First Appearance та перевиданням культової графічної новели Arkham Asylum – A Serious House on Serious Earth, яка з'явилась вперше в далекому 1989 році. Третій епізод містичної підліткової адвенчури Life is Strange під назвою Chaos Theory вийде 19 травня на всіх актуальних платформах. Сильвестер Сталоне, Джон Гудман та Розаріо Доусон зіграють в екранізації популярного PlayStation-ексклюзиву Ratchet & Clank. Прем'єра анімаційного фільму запланована на наступний рік. Тож очікується і вихід перевидання першої частини за авторством Insomniac Games для PlayStation 4. Прем'єрний показ кооперативного шутеру Overkill з The Walking Dead, зрозуміло від якої студії, відбудеться в рамках цьогорічної E3. А ось The Walking Dead, але вже від Telltale Games цього року точно не вийде. Третій сезон запланований на 2016-й, а перед виходом розробники обіцяють випустити окремий епізод, який слугуватиме сюжетним мостом між сезонами, як це було в 400 днів. 19 травня, крім довгоочікуваного третього «Відьмака», у продаж надійшло друге сюжетне доповнення для ММО-шутеру Destiny. Нові сюжетні місії, присвячені королеві Ріфу, нові страйки і рейди, додатковий хаб для гравців та ще більше зброї. Перевидання Divinity Original Sin наприкінці року завітає на PlayStation 4, Xbox One та ПК. Enhanced Edition додасть в гру підтримку геймпадів, динамічного спліт-скріну, нові квести та режими, бонусну кінцівку та повністю озвучені діалоги. Ну а ми змушені прощатися з вами, бо тут Геральту підкинули кілька нових контрактів на монстрів, а самі вони себе не впулюють. Тож всім пока, почуємось на хвилі Опенгеймер. Операційна система не старіша за Windows 7 Service Pack UP. А ось насолодитися Oculus VR в домашніх умовах ви зможете вже в наступному кварталі 2016 року. В першому, ну там не пише наступному, там не пише 260, там пише 290. Там пише Windows 7, а не Windows 8. Чому коли пише одне, ти читаєш інше? Я от цього не можу вдуплитися ніяк. Пише AMD 290, я читаю AMD 260. Пише Windows 7, я читаю Windows 8. Пише в першому кварталі, я читаю в наступному кварталі. Де там є хоч буква N? А ось насолодитися... А ось насолодитися... А ось, сука, наєбатися, сука. Добрий. Скільки ще будете? Десь до годинки часу я доозвучую йду, да. Дядько прийшов, сука, все перебив.